Ось до цієї межі, від з'їзду з траси Київ-Чоп до пекарні у селищі Кольчино, відремонтували минулого року дорогу. А далі – суцільні ями та вибоїни, які для водіїв та їх автівок – справжнє випробування. Ями. Дуже тяжко. Дуже великі ями. Дороги не наладжуються. Пізняківці й вище туди. Всюди такі дороги, всюди. Визниця, Пізняківці, Кольчино, Клиновець. Всюди. Дуже часто ремонтую і... А що робити? Нічого. Дорогі пані. Пані, ви самі бачите. Що зробиш? Їздили фури. І не дали за себе знати, тому що особливо, якщо водичка, ловушка, то однозначно. Ями дошкуляють не тільки тамтешнім, а й любителям сезонного відпочинку. Адже тут туристично-рекреаційна зона. Крім гостей краю, жителі Мукачева та сусідніх сіл на вихідних їздять сюдою відпочивати на річку Визниця. Минулого року з'явилася надія. Дорогу Кольчино-Пузняківці почали ремонтувати, але так і не закінчили. Минулого року зроблено дорога Кольчино-Пузняківці з проектної документації 16,4 кілометра, замовником якого виступила селищна рада, зроблено 3,6 кілометра. Селищний голова каже, тиждень назад спілкувався з підрядником, який виграв тендер минулого року. Наразі везуть техніку і будуть проводити поточний ямковий ремонт на румунському кордоні, а потім обіцяли продовжити в Кольчино. Зараз я не можу сказати точну вартість проєкту, вона складала минулого року 47 мільйонів з лишнім, але тепер ми дали кошторисну документацію на коректировку. Червень вже проведемо якесь часткове фінансування, щоб вони розпочали вже роботи. Ну і чекаємо, можливо, в кінці року ще буде додаткове якесь фінансування. Тому ми будемо направляти, бо цю дорогу треба робити. Ми знаємо, що це нова буде економічна така складова для розвитку районів. Навіть отримали гроші вже. І саме на частину цієї дороги це буде відновлений мост в Кльочках і ділянка там, де є такий величезний трубний перехід, туди водовідведення йде. 43 дороги на балансі Мукачівської РДА. Більше з них потребують ремонту. Сергій Гайдай запевняє, що в цьому році значна частина буде відремонтована, оскільки отримали у 10 разів більше коштів на відновлення автошляхів Мукачівщини, ніж у минулому.